Ми вітання, шановні телеглядачі. Ну що ж, начебто мир чи перемир'я, як це назвати, важко, диверсійні групи нашого супротивника діють. Ми досі ще не довели на міжнародному рівні, що у нас не громадянська війна, а війна з Росією. Ну, формально так. Всередині країни треба піднімати економіку і за рахунок, по-моєму, величезного бюджету військового оборонна промисловість має підніматися, і це підняло б економіку. Ну і, скажімо, оскільки ми спортивна, скажімо, редакція, яка і організувала Майдан ТБ, якраз коли Майдан ішов іще в лютому минулого року. Так от, політичні ігри зараз на, ну, от зі мною поруч один з тих, хто там на фронті захищає нашу країну. Політичні ігри зараз знищують ігри, я б сказав, спортивні. Ну, наприклад, в Хмельницькому вже немає клубу, загралися там політики, кому тягни на себе ковдру, і немає клубу футбольного у такому місці. Немає цього в Житомирі. Зараз на грані перед виборами клуби Хмельницького, і Хмельницького, кажу, Тернополя. Там, якщо переберуть, іншого мера візьмуть, то два клуби, і Нива, і ФК Тернопіль, зникнуть. А стадіон прекрасний, а все робиться для того, щоб тернополяни бачили футбол. Ну, багато чого є негативу, але про позитив. Ігор Мазур, командир роти розвідників там під Широкіно, роти великої, десь 150 людей. Мій побратим і один з лідерів на УНСО воював в Абхазії, в Чечні. Великий військовий досвід. Ну що зараз, вірити цьому, Ігор? Свято пройшло у нас, захисника вітчизни, свято зі сльозами на очах, я б сказав так. Але буде мир, от він сьогодні нам каже, що вже відводиться озброєння і все тихо. Є певні домовленості, і українська сторона їх виконує. Але є те, що навіть по Мінським угодам передбачалося ті села, які мають бути за Україною. І ми, як розвідники, зараз це була сіра така зона. Так, і ми туди зараз заходимо. Ми намагаємося максимально, щоб повернути українську територію. От проходили новини, там вчора бачив Комінтерново, нема ні бойовиків, ні українців. Так чому ми не можемо, це українська територія, ми можемо взяти Комінтерново і вже до Маріуполя буде орієнтовно 20 кілометрів. Це вже така краще територія, що вже не кожна артилерія достане. От, чому ми маємо стояти за там 10 кілометрів від Маріуполя, якщо ми можемо відійти, перейти далі ще за 20 кілометрів? Звичайно. Ось, а ясно, чому? Що, зрозуміло, що дехто з вищих чинів офіцерських боїться, мабуть, відповідальності, не дай Бог, з тої сторони піде обстріл, коли ми рушимо вперед. От, і потім когось полетять погони. Але я... Ну, якщо такі населені пункти, як Павлопіль, він за Україною передбачено, що він має бути, Водяне за Україною, то чого не виконувати Мінські угоди, так? Я взагалі до них відношуся так, Медведчуки з Кучмами, такі антиукраїнці, можна сказати. Я скажу, що Ігор відсидів за рух проти Кучми в нашому, в українському закладі пенітенціарному. Так що Україна тут... без Кучми, пам'ятаєте, цю акцію так, після вбивства Гонгадзе. І ми тоді також вийшли на протестні акції, тільки нас було менше, тому нас розігнали. От, до речі, зустрів в Гостомелі, було свято позавчора, нам там кандидати різні виступали. Зустрів свого суддю, який мене судив. Да. Ну, він підійшов, каже... А, так, на вибори йде? Ні, він був просто на святі. Ага. Каже, ну ти ж розумієш, я ж тебе не міг відпустити, і твоїх хлопців. Ти ж знаєш, в якій ми державі жили. Ну, я розумію, якщо Кучма за тиждень після того, як нас заарештували, сказав, що виступили проти системи, проти держави, будуть сидіти. Хтось там, це в Болгарії він був. А скільки будуть сидіти? 2-3 роки будуть сидіти. Будуть сидіти. Нам і дали по 2-3 роки. Це як команду дав, і нам стільки і дали. І прогнулися люди, які... Тому зараз мені теж було неприємно і на тому, і в інших моментах, бо нас, ми також будемо боротися за те, щоб стати частиною влади. Я думаю, що військові повинні йти, тому що... Обов'язково. Повертаються регіонали, на жаль.
повертаються, перебігають з одної партії в другу. І неприємно, що ті хлопці, які дехто був на Майдані, такі, які чомусь і на фронт не попали, але вони перебігли і зараз цілують бувших регіоналів, таку як прилипку, в яку машини Януковича були на складах. Його цілують за те, що він передає генератор українській армії. Та для Прилипка 100 генераторів – це як для нас твої пачка цигарок. Так. От. Тому я думаю, що наші люди нарешті трохи вивчають, дивляться на біографію людини. Той, хто крав вчора, буде красти і завтра. Той, хто рубав ліс і будував висотки вчора, буде і завтра. Вони ж дитячих садочків і шкіл не будують. Вони ж просто збагачуються. От. А фронт, він залишається. Я думаю, що в будь-якому випадку моя рота зараз виконує бойові завдання. Я відлагодив цей механізм. Хлопці, кожен сержант з матеріального забезпечення виконує свої обов'язки. Той, хто відповідає за боєкомплект, відповідає, виділяє хлопцям на виходи. Замполіт виконує свою функцію, командири, взводів. Чітко налагоджено все. Тому, добре було б, щоб в усій нашій, в усіх Збройних силах так. Та щоб і не тільки в Збройних силах, Україні. Але і по Україні. Щоб, і саме головне, щоб йшли от ті, хто борються, які б виступали завжди проти Кучми, Януковича, щоб і вони йшли у владу, і брали якийсь напрям, там, комунальне господарство, автослужбу. Бо просто мітингувати і бути проти, ну, а хто це ж має, хто має бути да. там? Треба так. заходити і брати відповідальність на себе. Ну, виховані люди, дійсно, професіонали, я знаю багатьох, але вони чомусь вважалися, що це, ну, в цей бруд вступати, ну, якось, хоча слід. На жаль, нас та влада завжди не давала можливості людям зайняти якісь керівні посади. Патріотів завжди намагалися викидати. Ми от з ВНСО хлопців намагалися в Академію Служби безпеки України, в Збройні сили України. Справжніх їх, патріотів. Їх через півроку, через рік вичисляли. Вони навіть не говорили, що вони умсовці. Їх вичисляли і звільняли. Причину можна знайти завжди якусь. Тому що ви бачили, хто командував нашою армією, да. до якого стану її були довели, да. хто Службою безпеки і на кого на ФСБ працювали. І те, що зараз мої дані, там інших хлопців є трибунал Новоросії, там адреси моїх батьків, моєї бувшої дружини, моєї тещі, навіть моєї бабці є в цій базі. А ця база була в кого? Служби безпеки України. Воно в один повторює по кримінальній справі за Україну без Кучми. Ага, так тому і дехто з навіть тих, хто працює в верхніх ешелонах влади, такі лояльні до Росії, будемо говорити так, начебто на люди так воно інакше, але є там компромат, не лише не компромат, а дані про патріотів, а й про тих, хто крав, краде і працює на два боки. На жаль, у нас система настільки вона багатогранна, ота злочинна система. І взяти суддів, прокурорів, у нас десятки тисяч прокурорів, десятки тисяч суддів. То, що поміняється один заступник генерального прокурора чи 100 суддів, систему не вдасться зламати. Той самий Саакашвілі всіх вищих лейтенантів в міліції звільнив був свій час і завів молодих, нових хлопців, які пройшли європейські вузи, американські вузи. І зараз у них справді нова поліція, і що не забереш в Грузії, це справді правозахисники, там правозахисники. А у нас він може збити на вулиці насмерть людину, і його будуть тримати на підписці про невиїзд, бо він, бачите, працівник міліції, а якась проста людина вкраде мішок картоплі, його посадять на 5 років. От Конституція ніби як для всіх одна, але, на жаль, для когось кримінальний кодекс, а для когось блага. Так само хтось іде, виходячи з тих же стосунків з тими регіоналами і залишається при владі, одягає якісь там нові обличчя себе називає, чи як там ще. А за старими обличчями, це за ними старі регіонали стоять, які їх вели за ручку і привели до влади. Ну, зараз два якихось таких блоки, чи що, опозиційний блок, і ще там щось. Наш край, це, там, да. В Раді, да. Попридумували різних. Так, так, так. Це воно п'ята колона, яка, до речі, своїх кандидатів висуває на місцеві вибори. І місцеві вибори, якщо такі люди, скажімо, ну, от нагороди у Ігоря за багато і урядові нагороди. З точки зору командира, бойового командира, з досвідом великим,
Ну, не будемо замахуватися на генеральний штаб, але все ж таки, чому оті відбулися трагедії, ви вже чітко помітили, що відповідальності бояться. Без відповідальності у нас хвороба така нашої країни. Іловайськ, Донецький аеропорт, ну і Дебальцево, стратегічно важливий об'єкт, втрачено. Через що це? Через невміння, дехлюйство. У нас же армія вже все ж таки формується. І на той час уже щось було. Взяти Донецький аеропорт. От мій товариш... Ну, в Пісках ви вже скільки простояли? В Пісках стояли хлопці з правого сектора, і наші хлопці також там були. Але основні моменти все ж таки, от хотілося б подивитися, як армія діяла. Так, тому так, що так. Добровольці... Вони діяли відповідно до того, як вони... Статус добровольців, у них нічого вони немає. Вони не професіонали, так. Як військові. От. Тому ми спочатку також були як добровольці, потім пішли в армію, і зараз 131-й батальйон Збройних сил України, я командир роти. Там. Ми хочемо армію зробити більш патріотичною, більш професійною. Додаємо наш досвід Кавказу, коли ми воювали, і можемо розказати, що таке... Бій в гірській місцевості, бій у місті, бо наша армія цього не проходила. Абсолютно нічого. З того боку є російський спецназ, є чеченці, які знають, мають досвід, а проти них треба воювати. І от мій товариш Олег Сельницький, який зараз також балотується по Гостомелю, він молодці. Поранений був в Донецькому аеропорту. Коли їх кинули в лобову атаку на допомогу другому новому терміналу на БМП по взльотки. А вона прострілювалася там? Їх просто підбили одну БМП, підбили його БМП, поранені, вбиті, там наших троє хлопців загинуло з УНСО, які вже були на той час в Збройних силах, не як добровольці, як Збройні сили. От, і він був поранений також. І потім вони от ходили, вже коли трошки... Підлікувалися і з'ясували, хто дав цей наказ по відкритій місцевості бронетехнікою йти. Тому що зрозуміло, що це йти на смерть. В той момент, щоб не бути боягузами, вони пішли, тому що наказ був. Ну, це мужики. Потім, коли вже почали привозити додому 200 батькам передавати, то вони вже почали тих своїх командирів питати. Вони... Хто? Ну, хто це віддав? Так, так само взяти Дебальцево. Ну, всім було зрозуміло, що його відріжуть. Ну, невже не можна було раніше вийти звідти? Не з такими втратами, не з втратами техніки, не з втратами... Ні, так тут у нас же в Києві ми знали, що ті, хто кому не байдуже, коли запитували, коли інформувати, просили генеральний штаб, нам казали, там все нормально. Там героїчна оборона і не буде там котла. Ну, але навіть глянувши, проста людина на карту глянувши, бачила, що ця загроза була 100%. Іловайськ, там також, наскільки я розумію, там хтось з наших олігархів хотів швидше захопити його, бо там якісь підприємства були. Так. І дав добро добровольчим батальйонам. Ті пішли, попали в засідки, пішла армія їм на допомогу. В результаті, я думаю, що більше тисячі хлопців там загинуло. Росіяни розрахували і зробили це вже кадровими потужними підрозділами. Причому там і росіян лягло, але в росіян підхід який? Баби русські ще наражають. Їм а ми то за своїх людей повинні переживати. Так само я, як от в мене втрати за пів року, що я зараз в зоні бойових дій, в моїй роті ні один хлопців не загинув, кілька чоловік поранених. Тому, і це хтось, розвідники, які ходять в тил ворога. А той же Жмельничук, от командир Айдару, свій час хвалився, що в нього стільки-то вбитих, стільки-то поранених. Ну так, ми чим хвалимося? Втратами своїми? Чи, може, ми маємо хвалитися тим, це як ми ворога знищили? Це страшні інформаційні вкиди і піар, чорний піар. Чорний, тому що на крові. Але наша армія стає справді кращою. Ми бачимо і по тому, як відбувається навіть бойове злагодження, навчання. Є відповідальність уже офіцерів. На жаль, є, як кажуть, хвиля така зараз пішла, що деколи офіцери не контролюють свій особовий склад і є прояви. Ну, це від командира залежить. Так. Якщо офіцер буде пити, і зберуться господа офіцери і будуть пити там пляшку другу, то і солдати собі знайдуть, скаже, чого я не маю права. От, тому є оцей інститут справді заступників командирів, які мають дивитися за патріотичним вихованням, за моральним станом військових. Ну, політруки по колишньому, так. Воно важливо. Тому що, на жаль, ніби як кажуть, та ми і так, те, що ми в цих окопах сидимо, ми і так герої. Та ні.
має бути все ж таки, якщо це армія, то офіцер має бути офіцером, честь офіцера. Охоронець, захисник України, він має також, ми там декому з хлопців, які пили, казали, ми тебе таким сфотографуємо, відправимо листа в твоє село, звідки які тобі герої? Люди передають там сальця, там ще передають, щоб ти тут захищав. А поки хай подивляться, як ти тут лежиш в кутку п'яний, от, і як ти там туалети чистиш. От, через те, що тобі один раз попередили, другий раз, третій раз, то як з тобою боротися після цього? Тебе вже тоді треба зачепити твою гідність, щоб ти вже відчув, що далі буде гірше. От, хоча в моїй частині, я от проти цього такого, як через якісь чистки туалетів, так. Проти цієї солдафонщини, армійщини. У нас там є просто серед місцевого населення нещасні люди, ми їм там трохи продуктами допомагаємо, і вони прибирають на території частини. От, а хлопців, якщо якийсь такий зальот, що в мене дуже рідко буває, бо в наших гунцовських підрозділах дисципліна, і ми ведемо роботу з особовим складом. І собі не дозволяємо якихось таких розслаблятись. У нас просто, як дехто все ж таки десь попаде, є завжди де копати шанці, окопи. От вони і копають, шуткуємо, що як висота окопа, стоячи на коняці, там, значить, в повний зріст. Ну, зате безпечно. Ігор, ну от дійсно, бойова частина, ви далекі від того, чим живуть деякі на блокпостах, в штабах. Ну, розвідка і розвідка. Розвідка, вона має бути попереду. Але оця лінія розмежування, контрабанда. Контрабанда, яка іще йде, незважаючи на смерті людей, які боролися з цим, і цілеспрямовано, і хтось із своїх, як то кажуть, ці може з цим боротися. Яким чином? Бачите, навіть деколи буває, що і обстрілюють тих, хто бореться так, з контрабандою, ну, і хлопці гинуть. Безперечно. Ну, знову ж таки, це знову від офіцерів залежить. Солдат, на рівні солдатів вони не організують пропуск фур контрабанди. Це знову має офіцер, який переступає моральні певні моменти. Він заробляє в той час, коли хтось воює, він заробляє на війні. От. І ті солдати також несуть відповідальність, але в першу чергу це питання командирів. Тому робота командирів сектора, командирів частин, контроль з боку Києва має бути саме за офіцерами. І якщо є десь ловлять на контрабанді, мають карати, садити на роки тюрми, тоді цього не буде. А якщо намагаються якось затерти це, помахати пальчиком, ну давай, більше не попадайся, тобто, ага. Ніби роби, але не попадайся. Або, не дай Бог, ще щось і занеси комусь, що ж ти контрабандою ага. Займаєшся, нікому не заносиш. От заносять що? Іноді дуже високо, тому кришують їх. Ну, тому деколи ми також, ми як розвідка, ми теж бачимо деякі фури, і ловили тих, хто метал ріже, ріжуть, ферми, які ну, в нормальному стані, робочому ферми, яким там по 5-10 років, вони ловили так само тих, які соняшника, зернята, там в супроводі сепаратистів машини переїжджали через річку Кальміус. Ого. От, тому що були певні домовленості з тими підрозділами піхоти, які стоять на цьому напрямку. От, і були... Ну, без командування сектору так, командування такого не там може далі бути. Карало, да. Знімало да. Зірки там, і я думаю, що все ж таки треба садити на роки, заграти. Таким таки чином можна це припинити. Бо зірочка для декого, бачите, вона не грає ролі. Ну, він забезпечить так, що йому зірки вже, як то кажуть, і та зарплатня, яку ви одержуєте, так би мовити. Ну, кругом, на жаль, бачу, Валентин, ну, кругом. Хтось в тилу. Також називає себе волонтерами так. І частинку своє матеріальне становище поправляє. Там в них і телефони модні, і машини вони їздять на гарних машинах. От, а на фронт щось ці машини не доходять, хоч вони ніби як волонтерські. Хтось перекривається і дав того самого генератора регіонал. Ого. І будуть кров на кожному повороті кричати, а він. Ти на мільйони, пам'ятаєш ті машини, які зберігав собі, на мільйони доларів. І зберігав, і покривав, і один з тих, хто підтримував цей антимайдан. Так що тут... Да, і те саме взяти Ірпінь, взяти ті всі міста. Там вже... також ці забудовники, вони і тоді давали гроші тим самим тітушкам,
вони їх проплачували. Ще як Ірпінь прославився там. І там зараз, не лише, я ж кажу, всякі нові обличчя йдуть, ніби які ж ви нові обличчя, якщо на вас кліма нема де ставити. Якщо ти б'єш жінку з дитиною, там, забудовник, так мовити, так. Герой, люди проти того, щоб вирубали Ірпінь, це ж курортна зона, і це, там живуть люди. Це завжди були території, де так. Справді люди відпочивали. Ну. Біля будь-якого великого європейського міста є зелена зона, де люди приїжджають відпочити. І люди ж не хочуть, наші громадяни, я також думаю, краще би жили от в Ірпіні, в Гостомелі, в Орзелі, а в Київ би приїжджали на роботу. А в нас от хочуть з цього ж самого Ірпіня в Орзеля зробити ще частину Києва, накидати 16-9 там висотки такі, так. Ну все, ну, вирубають гектари лісу. Ну, та сама каналізація не витримує цього всього. Знову ж таки, не вистачає там по четверо дітей в дитячий садочок на одне місце. Школи в дві зміни і ще не вистачає по 35-40 дітей в класі. Ну, школи ж вони не будують, дитячі садочки не будують. Ні, ну, звичайно. Тож ж грошей не заробиш. Іноді, якщо вже нагрішив, так він церкву буде будувати, скоріше, тому що. А от, церкву вони, як правило, також під вибори можуть побудувати. Ну, от, або зараз під вибори робиться дуже багато, а потім, ну, забувається. Скажи мені, от стадіон в Ірпіні зараз роблять там за будинком культури. Без погодження з громадою знесли пам'ятник яким ірпінчанам, так, де були їхні прізвища, де капсула з. Ну, стояли, да. Я розумію, що, можливо, якось треба було провести перенесення, там стадіон може й потрібний. Я ще не впевнений, що там діти будуть грати, може там будуть такі забудовники. Ні, грати. Звичайно, це ж буде, все буде за гроші. Так, поруч в Бучі там є кілька стадіонів і там. Люди дійсно і це доступно. Ну, а тут там, це я буде. Я скажу, в Бучі також. Не кожен може піти і пограти. Там також є Федорук, який виділяв Бучанське Межигір'я Калєтніку, голові таможні. О, там гектари. 20 гектарів землі. От, виділяв для Богословської, виділяв для цього Зайчука, лідера, це голова апарату Верховної Ради. Тобто, ну, для Калєтніка взагалі мисливські там були, значить, такі, я ж бачив ці вишки. Охота на ліс можна було робити. Так, все, тобто, вони собі заганяли. Серед міста, там десятки мільйонів доларів були вгачені, все, щоб серед міста глушилки стояли, щоб собі багаті приїжджали регіонали, чи ну, хто да, там, чи забудовники, ну, як, постріляти було по вовкам, по Віктора лисиці. Федоровича запросити туди, йому мало було Межигір'я. Не даремно ж там же ж, під тим же ж Гостомелем, я ж кажу, тоді ховали машини, броньовані машини, так. Потім які попропадали кудись. І це, ну, в принципі, от тут історія, як то кажуть, сьогодні, вчора це так. І повторюється зараз. І калєтників таких уже серед нових багато. І серед тих, хто йдуть у владу, я дивлюся, по Києву йдуть, ну, команда Черновецька, які крали тоді, і будуть зараз лізти сюди. Ви, хлопці, там, ну, будьте області на фронті, захищайте, а ми тут поки будемо земельку приховувати. Ну, на фронті видно це, все ж таки. І коли, я кажу нашим хлопцям, дехто повернувся з війни зараз по демобілізації, так. Кажу, йдіть в міські ради, в районні ради, беріть кусочок відповідальності. Чому ви маєте бути завжди проти? Покажіть, що ви щось можете будувати, десь можете керувати. Ростіть, йдіть. Чому йдуть домогосподарки, я дивлюся по списках, люди без роботи, пенсіонери, які, можливо, і професіонали в чомусь. А тут же, ну от, Ігор чесно каже, що є люди, які одягли, от патріот вчора був такий у нас, Олександр Бувалюк, який, будучи агрономом, пішов, танкісти, це от не Ігорів розповідати, що таке танки, на Т-64 воювати, він замкомбата. Цьому. Пішов, освоїв сільський хлопець, як то кажуть, але він професіонал, він може йти у владу. І треба таким йти. Є хлопці, яких невеликий бізнес був, тобто вони прийшли, залишили свій бізнес і на рік прийшли в армію, а дехто ще зараз продовжує трошки той бізнес. І дружини десь за горло тримають, що ти там забув, там, ти вже своє зробив, вертайся. Ну, він каже, ну як я кину хлопців. От. І тому ясно, що і ми там вибори. Але я повернуся до хлопців в будь-якому випадку. Сесії не дуже часто бувають. Ні, от, ну тут ну, якщо там хлопці кажу, комбати в Верховній Раді, що? Ну, Ігор, ну тут в Верховній Раді, якщо піти, можна встигати вже і там, і допомагати своїм на фронті, і робити передмістя Києва справді європейськими. Тим більше тут є українська діаспора, яка може допомогти. Є поляки, є прибалти, які можуть свій досвід нам показати, як от при міста, які біля столиці це робити. В Латвії Юрмала, це такий курорт, це прекрасне місце, благословенне.
Ірпінь, де і дача письменників були, де творили наші класики нашої літератури. Зараз оці столітні дуби все таке вирубати, ну і поставити багатоповерхівки, і все. І вся зона буде екологічно небезпечна. От уже горять торфовища. Так. Біля тої самої Романівки. Так. От я знаю, що там люди теж зверталися, що ну коли нарешті це питання вирішиться. Ну, я думаю, що там же ж будиночки не побудуєш, воно не цікаво для забудовників. Ну, да. Тому будемо допомагати їм, людям, да. Українцям, звичайним, пересічним громадянам. Ну, і ще кажуть, що сміття у нас – це проблема величезна. Деякі вже під ці пожежі починають спалювати на великих на таких сховищах. І це страшна екологічна катастрофа. Та є європейські стандарти, як це все можна робити. Просто це вимагає затрат, і прибуток приходить не завтра, а через там 5-10 років. А наші ж, на жаль, ті, хто мають свій золотий запас, вони хочуть, як от той же Карплюк, власник 67 квартир. Так. Тому головне, таким чином юридично обманювати державу, бо він не реєстрував на юридичну особу, він на себе реєструє, щоб менше платити податки. Звичайно. От. Йому не цікаво зробити сміттєспалювальний завод, тому що там зразу не заробиш. Вклади, а потім 5 років чекай. Так. І оце у нас, в принципі, так поставлена, така система, тому що, ну, я так не знаю. Але з цим треба боротися і можна боротися. Ми змогли російську воєнщину зупинити, коли всі казали, друга армія світу там і все. Після Криму, після цієї ганьби ми змогли їх зупинити. І зараз, я думаю, що які б там не були мінські домовленості чи що, буде перемога і в Україні. Господь Бог з нами, ми за свою рідну землю воюємо. Ну і так само тут, в тилу, як кажуть, теж треба наводити порядок. Ну, перш за все, щоб люди побачили в всьому світі, що Україна має свій шлях і не залежить ні від Росії, ні від Заходу, які торгується зараз з росіянами. От бентежить тільки те, що дійсно вам забороняють і треба для того, щоб відповідати на ці диверсії, вони зараз діють диверсійними групами. Хтось має з вищого керівництва дати дозвіл на те, щоб боронитися, стріляти по ним, коли вони. Якщо ворог буде стріляти в нас, ми будемо стріляти в ворога. Ти ж розумієш це, так? Ніхто не буде дзвонити. Ми не якісь жертви. Ми на цій війні захисники своєї держави, своєї землі. І дітки, які бігають в Маріуполі, такі самі дітки, які бігають в Ірпіні чи в Гостомелі, вони такі підходять, з нами вітаються, вони люблять українських солдатів, кричать «Слава Україні!». Да. Я їх вожу періодично чи на машині, чи на БМП. От, і головне, щоб тільки не злетів десь, не дай Бог, помаленьку возимо їх, тримаємо їх. Да. Виховуєте патріотів. Виросте, да, воно буде щось, це буде бомба якась. Дай Бог, щоб в них просто менше було цієї війни. Щоб не гинули їхні рідні. Щоб вони мирно могли вчитися і жити, і розвиватися. Це дуже важливо. І от, дійсно... По футболу, по спорту також. От я завтра маю з школярами, учасники АТО, будемо грати в футбол. Ігор у нас ініціатор створення фан-клубу, такого громадського фан-клубу нашої збірної. От уже з початку 2000... З першого матчу Україна-Росія, коли ми програвали, але перемогли. І далі будемо перемагати і Росію, і всіх інших. І символи спортивні там, в бліндажах, напередку у нього, все це є. Володя Орден поруч, один з лідерів ультрас київських, поруч воює в батальйоні «Азов». Інші хлопці також фанати. Загинуло багато хлопців, той же ж Беркут Олег, якщо брати з київських, там і дніпрян багато хлопців загинуло. Взагалі з різних фан-клубів. Це причому десь до 100 хлопців загинуло, і вони показали себе на вулицях, на Грушевську, на Інститутській. Да, вони фанати. Почали, в принципі, ігри. Путін, це теж якраз кричалка, що пішло по всьому світу, це харківські кричалка. Фанати да. Зарядили. От бачите, ті, на кого влада говорила, що це ну, людський непотріб, вони там хулігани, вони все таке. А фанати, коли треба воювати, то ці хулігани воюють. Вони патріоти. Справочки собі знаходить, що в нього геморой чи геймарит, чи ще щось. От, так що, да. Що в Україні завжди було багато козацького духу, і ми завжди могли перемагати наших ворогів, і цей раз переможемо. Я думаю, що так воно, в принципі, і має бути. Ігорю Мазуру побажаю успіхів на фронті і в тилу. В тилу, тому що
такі люди, все вірно підкреслено, такі люди потрібні тут. Люди з хорошою, повірте мені, освітою, дві вищі освіти. І його побратими також, там такі ж. Просто чомусь нам весь час страшилки про таких людей кажуть, що це так радикали націоналісти. От це основа наших Збройних сил, це основа того, що у нас буде в тилу порядок, і ми таки будемо йти вперед. Навіть після цих виборів. Ольга, у нас щоб є діти, в тебе вже є внуки. Нам є за кого захищати, і щоб вони жили в українській, європейській, могутній державі. Ну що ж, не перемикайтеся. Я подякую Ігорю і ще раз успіхів. Дякую. Ну і слава як Україні. Тільки, да, героям слава. І він ще буде як наш постійний експерт, наскільки може, як тільки з передової. Ми ще в цьому році ще зайду. Обов'язково, так. Ну, а далі поговоримо теж і про вибори, і про те, як людям, які є переселенцями, влаштовуватися в цьому житті тут, на вільній території. Не перемикайте.